Щонайменше 17 людей загинуло при пожежі в торговельному центрі в південно-китайській провінції Гуандун. Зайнявся склад на 4-му поверсі будівлі. Щоб визволити кількох людей, які опинилися в пастці у приміщенні, ескаватор зніс частину однієї зі стін. На боротьбу з вогнем пожежникам знадобилося близько 6 годин. Правоохоронці вже затримали 9 менеджерів центру. На великих заводах і шахтах Китаю нерідко трапляються аварії зі смертельним результатом через недотримання правил безпеки, зокрема блокування пожежних виходів.